Що він робить? Що ти робиш, Романе? Метомайданчик, Почекайте. Що це у вас за звірі такі злі? Анурумбометр, о господи. Це не просто так, в газетці ти цього не вичитаєш. І на сайті ти цього не побачиш. Ніхто тобі не покаже. Це треба, щоб цей плюсик в дирочку. Все, записали. Ти бачиш, як це все професіонально відбувається? Команда Новоград ТВ продовжує гарну традицію знайомити вас з цікавими місцями нашого міста. І сьогодні ми вам розповімо про найстарішу організацію в місті Новограді-Волинському. І водночас найменшу. Функціонує вона з 1893 року. Налічує 128 років. Це Новоград-Волинська метеорологічна станція. Ходімо дивитись. В 1893 році Волинським земством була заснована Новоград-Волинська метеорологічна станція. Але з деякими перервами вона працювала під час Першої та Другої світових воєн. А вже з січня 1944 року і до сьогодення станція виконує метеорологічні спостереження постійно. Новоград-Волинська метеостанція відноситься до переліку реперних, тобто вікових станцій України, за спостереженнями яких оцінюються також і глобальні зміни клімату. Тобто станція, крім практичного, має і науковий інтерес. Сьогодні організація знаходиться за адресою вулиця Івана Франка, 38, де на земельній ділянці площею 2900 квадратних метрів розміщені метеорологічний майданчик та ділянка для агрометеорологічних спостережень і саме приміщення метеорологічної станції. Центр постійно за всі ці роки знаходився в цій будівлі. Я подивилася паспорт нашої станції 45-го року. Там було зафіксовано, що з 35-го року до 35-го року знаходиться, це зараз називається вулиця Героїв Майдану, десь там. А де саме, я точно не знаю. Береглися фотографії, 1946 рік. Внизу колишній начальник метеорологічної станції, які з грудня 45-го року очолив станцію, це Лагун Микола Олексійович. Я працюю давно, з 1 квітня 1977 року. Це вже 44 роки. І техніка-граметеоролог у нас працює з 1983 року. А техніки-метеорологи у нас молоді дівчата зараз. Штат метеостанції налічує 8 чоловік – начальник, технік-агрометеоролог, спостережник гідрологічного посту і техніків-метеорологів. З 45-го року станція працює цілодобово. За зміну кожні 3 години я хожу на метеомайданчик. Але якщо ми спостерігаємо якесь небезпечне метеорологічне або стихійно небезпечне явище, спостереження проводяться почащено. Це буквально півтори години, година. Ну, все залежить від ситуації, яка в нас за вікном. Що це за книжечка у вас, яку ви тримаєте в руках, і тут якісь поміточки? Це книжка КМ-1. В неї ми заносимо на метеомайданчику всі величини, які були відняті там. Після закінчення спостереження починаємо обробляти інформацію. Ця інформація заключається в тому, що ми повинні написати там погоду в строк між сроками і скласти відповідну телеграму, яку ми передаємо до Українського гідрометеорологічного центру. Цікавий факт. Запис усіх даних роблять лише олівцем. Це дає змогу зберігати документи в архівах значно довше. Адже позначки олівцем не вигоряють від часу на противагу чорнильним ручкам. У нас є каталог стихійних гідрометеорологічних явищ. Є архів з 45-го року, де ми такі в папку спеціально вибрали ці всі надзвичайні стихійні явища. От. По селам були град. У мене навіть є фотографії, як прикладується розмір градини до спічного коробка. То навіть перевищує по розмірам 70 мм. Звісно, що основа кожної метеостанції – це працівники, обладнання і прилади, за допомогою яких і ведуть спостереження. Про оснащення нашої станції зараз і піде мова. Це барометр,
він слугує для вимірювання атмосферного тиску. На даний час він знаходиться в резерві, тому що ми користуємося більш сучасним. Це ртутний барометр, він використовується в нас, коли немає світла або... Він до сих пір функціонує? Так, функціонує старий. Дуже. З якого року він? Барометр випущений 1988 році. Це ІВО, вимірювач нижньої межі хмарності. Це аноромбометр, пульт від аноромбометра, за допомогою якого ми вимірюємо напрямок та швидкість вітру, максимальний порив. Це допоміжні прилади ІВО, приймач і передавач. Це він слугує для того, щоб випускає імпульси. Імпульс вдарюється об нижню межу хмарності і відзеркалюється. Результат, я так розумію, потрапляє на табло в ІВО. Нам просто цікаво, на якій висоті хмаринки пропливають по небу, ось найближче до нас. Найнижча хмарність буває там, наприклад, 100 метрів, 150, 200, 250 навіть. Це ось дуже-дуже низько. Да, дуже. А ось, наприклад, сьогодні ми маємо 30 вересня чи 29? 30. 30 вересня. Ось 28 вересня на якій відстані від нас були? Вчора техніметеоролог спостерігав висоту хмарності вище, ніж 900 метрів. Сьогодні 1200. Дивіться, ми за землетрусами не спостерігаємо. Землетруси були. В Новограді були? В Новограді були. Ну так, да, це десь, мабуть, 3-4 бали, не більше. А коли це було? Ну, це вже було давно, я вже не пам'ятаю, який це рік. Це метеомайданчик метеостанції Новоград-Волинський. Розмір його становить 26 метрів на 26. Це психометрична будка, яка слугує для вимірювання температури повітря. В ній знаходиться 4 термометри. Чому ось таких 4 види термометри? 4 термометри. Один строковий – це температура повітря в дану хвилину. Змочений слугує для вимірювання вологості повітря. А максимальний і мінімальний відповідно фіксує максимальну і мінімальну температуру за срок за 3 години. Ти ж таке. Це кількість опадів? Да. Ага. Тут ми вимірюємо температуру поверхні ґрунту. На сьогоднішній день з 19-го року ми вимірюємо їх по електронним датчикам типу Бойодер. Вона є розміром 4x6 метрів. Угу. Знаходиться постійно в зрихленому стані, щоб була оптимальна температура. Це є витяжні термометри. За допомогою їх ми вимірюємо температуру з глибиною. Це 20 см, 40, 80, 1,60 і 3,20 глибини. А от, до речі, ми коли відкриваємо газету чи дивимося сайт, нам просто прогнозують опади і температуру. А ось де людина може побачити ось такі ґрунтовні виміри, де це можна взагалі? Це є офіційна інформація тільки в нас на метеостанції. Ага, тобто у вільному доступі її? Ні, звичайно, ні. Її можна замовити в Житомирського гідрометеорологічного центру, наприклад. Є гідролог, ну, він правильно називається спостережник гідрологічного поста. Значить, кожного ранку о 8-й годині вимірюється температура річки Случ та рівень. Щоб виміряти рівень води, є сваї. Ну, це десь водомірний пост, його немає адреси, це десь напроти, приблизно напроти спасательної станції. От. Значить, там є сваї, спускаються до самої річки. Це там, де трос вимачають. Да. Так, да, трос. Там раніше була спеціальна будка, але, бачите, з часом її розвалили. Да, вандали розграбили, розламали, і прилади там були, за допомогою якого вимірювалося, витрати води вимірювалося. І цей трос був там, діти потім зробили тарзанку, каталися на ньому, мусили ми його прибрати. Кожна свая над рівнем моря якусь має відмітку. І якщо на цю сваю ставиться спеціальна водомірна рейка, наприклад, ну, 11 сантиметрів буде над поверхнею цієї сваї. 11 сантиметрів. Сама свая має якусь відмітку, наприклад, 120 сантиметрів. І на сьогодні, наприклад, буде рівень 120 плюс 11, вже буде 131 сантиметр. Так ми пишемо.
Взимку, коли ми починаємо спостерігати за ожеледопаморозовими явищами, ми спостерігаємо його на ожеледному станку та на людоскопі. З настанням холодів у нас є такі змінні тут друти. Вони чіпляються широтні меридіані, і на них ми спостерігаємо відкладення ожеледі, налипання мокрого снігу, зернисту та кристалічну паморось. Ось у нас північ і захід. І вітер дує в тому напрямку, значить він північно-західний. Це вірна думка чи ні? Ні. Вітер вважається звідки дує, а не куди дує. Ага, то значить це північно-східний вітер. Південно-східний. Так, ну, ми цього не знали. Це марля, звичайна марля. Це планшетний столик. Він слугує для збору аерозолей радіаційних, які випадають з атмосфери. Змірюється ця марля кожні 2 доби і відсилається в Рівненський радіометричний центр. Ось це і є показник радіаційний фон, так? Ні, радіаційний фон – це зовсім інше. Ага, а це що за показник? Ну, це показник, який є шкідливі домішки в повітрі, які є радіаційні домішки в повітрі з атмосфери. Саме це з атмосфери. Радіометричний столик. На ньому щоранку ми зранку вимірюємо радіаційний фон метеостанції Новоград-Волинський. Заміри ми робимо 5 і вводимо середнє. А чому саме на столику? Ось і саме в цьому місці? Довгий час ми спостерігали по приладу такому, як ДРГ. Для того, для більш точних даних, в інструкції прописано, що потрібно його класти на столик в ямку, щоб були повітря, свіжий доступ повітря, і робили заміри. В останні роки нам купили новий прилад, який називається Тера. Він більш механізований, і висота радіометричного столика повинна бути 1 метр від земної поверхні. Цікаво. Метеостанція Новоград-Волинський є найстарішою на Житомирщині. А в Україні, не знаєте? І в Україні вона, ну, от не одна із найстаріших, але також. Бо є в нас ще й більше, ніж 128 років, є станції такі. Крок за кроком творилася 128-річна історія нашої станції. Творили її люди, закохані у свою справу. За цим стояли чергування і дні, і ночі, і в будні, і в свята. Сподіваюсь, і ми всі віримо, що і подальшому будуть її писати професійні, закохані також у свою справу люди. А професія гідрометеоролога буде престижною і достойною поваги. 19 листопада професійне свято відзначатимуть працівники Гідрометеорологічної служби України. Також цікавий факт, що розвиток гідрометеорологічної справи в Україні на державному рівні почався після створення 19 листопада 1921 року Української метеорологічної служби або Укрмету. Тож 19 листопада 2021 року Українська метеорологічна служба святкуватиме своє сторіччя. Від імені усього колективу Новоград ТВ прийміть щирі вітання з нагоди ювілею та вдячність за столітню таку важливу працю. Користуючись нагодою, я хочу привітати своїх колег з нашим професійним святом і побажати їм міцного здоров'я, творчих успіхів, родинного тепла та достатку. А всім новоград-волинцям гарної погоди не тільки за вікном, але й в душі. Підписуйтесь на YouTube-канал Новоград ТВ, слідкуйте за нашими сторінками у соціальних мережах. Ми з вами робимо державу кращою. Чого тільки не зустрінеш на Новоград-Волинській метеостанції?